Мої вітання! За кілька днів будемо жити вже у 2014-му, тож варто підбити підсумки року, що минає. Сьогодні в програмі. Чого досягли Збройні сили України на 22-му році існування? Як цей рік почався для представників служби порятунку? На зміну яким танкам тайської армії прийде український оплот? Та представники якої країни третіми у світі підкорили місяць? Для української оборонної сфери 2013 рік був досить активним та плідним, тож пропоную вам огляд 10 найважливіших подій. 10 січня Верховна Рада підтримала пропозицію президента Віктора Януковича про направлення 130 миротворців та 3 вертольотів Мі-24 з Ліберії в Кот-д'Івуар для участі в операції місії ООН. Спочатку законом від 4 листопада 2010 року туди було тимчасово передислоковано 25 українських військовослужбовців. У лютому 2011-го на прохання Генсека ООН кількість контингенту збільшили до 60, а у травні – до 70. 23 січня 70 років виповнюється з дня визволення від фашистських загарбників першого населеного пункту УРСР – містечка Старобільськ, що тепер є районним центром на Луганщині. Пізніше урочистості з приводу ювілеїв пройшли і у таких великих містах, як Луганськ, Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Київ. На Дніпрі відбулась наймасштабніша військово-історична реконструкція. 1 квітня почалось підвищення грошового забезпечення військовослужбовців сухопутних військ, яке регламентоване постановою Кабінету міністрів України від 13 березня 2013 року номер 161. Підвищення премії відбувається у 5 етапів. На 20% з квітня, на 40% з вересня, на 60% з січня 2014 року, на 80% з квітня та у розмірі, що не перевищує місячного грошового забезпечення, з липня наступного року. 18 травня у фіналі пісенного конкурсу «Євробачення-2013», який пройшов у шведському містечку Мальме, українка Злата Огнєвіч посіла третє місце. 27-річна солістка державного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України завдяки неперевершеному виконанню пісні «Gravity» отримала від європейських телеглядачів 214 балів. До речі, 30 листопада вона була ведучою дитячого конкурсу «Євробачення» у Києві. 18 вересня курсанти льотного факультету Харківського університету повітряних сил вперше в історії виконали ознайомлювальні польоти на літаку Міг-29УБ. Унікальний досвід вони отримали під час військового стажування у Васильківській бригаді тактичної авіації. Спочатку майбутні аси пройшли тренажерну та наземну підготовку, після чого були допущені до навчально-бойових машин під керівництвом досвідчених льотчиків-інструкторів повітряного командування «Центр» полковників Олега Захарчука та Володимира Кравченка. 23 вересня в Україні стартують загальнодержавні командно-штабні навчання органів управління у перспективній структурі «Осінній циклон-2013». Упродовж 2 тижнів на 8 полігонах залучено понад 3,5 тисячі військовослужбовців усіх видів та родів військ. Я хочу сказати, що ми побачили, над чим працювати і що нам треба робити. 24 вересня фрегат «Гетьман Сагайдачний» з гелікоптером К-27ПР та групою спецпризначення відбув на боротьбу з піратами до берегів Сомалі. Він бере участь у операціях НАТО «Океанський щит» та ЄС «Аталанта». Українські військові медики вже врятували хворого на серце капітана іноземного судна, а оперативні дії всього екіпажу допомогли попередити напад підозрілого плавзасобу на цивільне судно «Манджін Ціл». Орієнтовно 3 січня наступного року фрегат має повернутися до Севастополя. 5 листопада у Харкові представники державної компанії «Укрспецекспорт» та Королівської тайської армії підписали акт технічного прийому першої партії танка БМ «Оплот». 5 танків пройшли повний цикл ходових та вогневих випробувань на території України і саме зараз прямують до Таїланду для остаточного прийому. Нагадаємо, у вересні 2011 року військові цієї держави підписали з заводом імені Малишева контракт на виробництво 49 одиниць найсучаснішого вітчизняного танка на суму понад 200 мільйонів доларів.
23 листопада у столиці помер герой СРСР, генерал-майор, легендарний розвідник Євген Березняк, який став прототипом славетного майора Вихора. У 1944 році він командував групою агентурної розвідки «Голос», завдяки якій місто Краків було визволено від фашистів. Викладач за освітою, він залишив великий слід у військовій та навчальній сферах України, написав кілька книжок та близько 100 наукових праць. Лише 3 місяці Євген Степанович не дожив до 100 років. 30 листопада в Україні завершилась призовна кампанія «Осінь-2013», під час якої пройшов останній призов громадян на строкову військову службу до лав Збройних сил України. За жовтень-листопад військові комісаріати призвали 10 800 юнаків 1988-95 років народження. Відтепер українське військо комплектується виключно контрактниками. Проте потенційні призовники отримуватимуть повістки від Міністерства внутрішніх справ, де загальний військовий обов'язок не відмінено. Цього року вітчизняні Збройні Сили як ніколи наблизились до основної мети – професійного війська. Нині в армії дослужують останні строковики. Контрактники починають отримувати гідне грошове забезпечення, а наші вояки беруть активну участь у навчально-бойових заходах НАТО та ЄС. Чого ще досягли українські військові – дивіться далі. Загалом для Збройних сил України 2013-й видався насиченим. Добігає кінця найбільший проєкт між Україною та ОБСЄ з утилізації неконденційного ракетного пального «Меланж». Наші військові ще раз показали найвищий клас. Під час операції «Північний Сокіл» перевезли за останні 5 років найбільшу кількість пального – 570 тисяч літрів. Завершився останній призов на строкову службу, і армія робить значні кроки у переоснащенні. 14-й рік – це вже початок розбудови нової сучасної української армії. Будемо працювати з «Укроборонпромом» над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків. На реформування вже заплановано 28 мільярдів. В першу чергу за ці кошти модернізують техніку для флоту та авіації. Найчисленніший вид Збройних сил – сухопутні війська – на сьогодні укомплектовані озброєнням і військовою технікою на 87%. Не вистачає автомобільної техніки. Протягом поточного року було прийнято на озброєння переносний і протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», парашутні системи та бортове обладнання для автомобільних військ. 7 вертольотів армійської авіації було відновлено на Конотопському авіаремонтному заводі. Та от цьогорічний винахід авіаційного підприємства «Мотор Січ» став у прямому сенсі неперевершеним. Модернізований гелікоптер «Мі-8 МСБ» піднявся на рекордну висоту – 9 кілометрів. Досягнення увійшло у Книгу рекордів Гіннеса. Це більша безпека для льотчиків, які керують вертольотом. Це більше можливості для обладнання вертольоту, для його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний. Двигатель не втрачає мощності і може перевозити повну нагрузку при температурі окружаючого воздуха плюс 52 градуси. Осучаснюють моделі гвинтокрилів у всьому світі. Та наша держава, розробивши для Мі-8 новий двигун, отримала унікальний гелікоптер. Стійкий до перепадів температур, здатний обслуговувати морські нафтопроводи, незамінний і під час миротворчих операцій. Прилад дає можливість економити до 25% пального. Дешевшими стануть і польоти для курсантів ХУПСу. ВИШ отримав легкомоторний літак ХАЗ-30. Машина споживає менше пального, ніж Л-39, та найбільше підходить для тренування початківців. Я вважаю, що вибір зроблений достатньо удачний. Самоліт комфортний. Ви бачите його в польоті, він виконує елементи вищого пілотажа. Добре озброєна армія – це великий відсоток успіху. Але на перше місце виходять професіонали – люди, які знають свою справу, як то кажуть, від А до Я. Ставку зроблено і на контрактників. Нині у війську таких близько 55 тисяч. І враховуючи те, що все більше і більше юнаків мріють про кар'єру військового, до кінця року ця цифра може сягнути позначки 57 тисяч. На сьогоднішній день контрактниками у нас практически укомплектованы виды вооруженных сил. Это флот, авиация, войска специального назначения.
Молодь бачить реальні перспективи у такій службі. І армія, у свою чергу, дає все для професійного зростання. Службовцем за контрактом стає сержантом, після цього йде навчатися в вищий військовий навчальний заклад, стає офіцером. І, як не парадоксально, він швидше зростає по службі, ніж той, який прийшов зі школи. Тому що він свідомо, він вже підготовлений, він знає, він більш глибоко розуміє середовище, колектив. Україна робить значний внесок у підтримання миру у світі та відповідну підготовку. У навчаннях «Repeat Trident» – «Клинова арка» українці вже традиційно показали достойні результати. А в рамках операцій «Океанський щит», «Активні зусилля», «Аталанта» успішно боролися з проявами піратства. Так екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» навіть врятував іноземне торгове судно від підозрілих переслідувачів. Військовими моряками України продемонстровано високий морський вистріл. І нещодавно я повернувся з конференції в місті Лондон, де була зібрана велика кількість командувачів передових країн світу, всіх країн НАТО, країн-партнерів, таких як Японія, Австралія. Мається на увазі країни, які не є країнами НАТО. Вони всі одноголосно підходили і поздравляли мене з досягненнями, які демонструють наші кораблі під час участі в таких операціях. Я пишаюся тим, що я маю підпорядкування таких підлеглих. Цьогоріч наші військові розширили кордони своєї діяльності. 89 українських військовослужбовців взяли участь у наймасштабніших натовських маневрах тисячоліття «Стедфаст-ЖАЗ-2013». На 11 полігонах Польщі та країн Балтії серед 6 тисяч військовиків феодосійські морпіхи відвоювали мир у вигаданій країні Ботнії. Це показатель, в першу чергу, статусу України як країни з внеблоковим статусом, країни, яка участвує в миротворческих операциях под эгидой ООН, НАТО, Евросоюза. У 2013-му вперше підрозділ спецпризначення сухопутних військ брав участь у багатонаціональних навчаннях на території Великобританії. Поміж 105 команд із 17 країн світу наші отримали бронзову нагороду. Хоча всі навчання практичні, все ж таки це лише навчання. Весь досвід та знання українські військові демонструють в реальних бойових умовах. Наразі справжня кривава війна розгорілася в Демократичній Республіці Конго. Чи не в перший день місцеві розбили 6 ООНівських машин, серед яких були і українські авто. Потім обстріляли вертоліт з нашими на борту. На щастя, ніхто не постраждав. Підтримують мир сині берети і в неспокійній Ліберії. Цього року туди з України доставили карету швидкої допомоги. Такий подарунок може врятувати життя сотням людей. А в Кот-д'Івуарі в умовах цілковитого бездоріжжя тільки нашим вертолітникам під силу забезпечувати стабільну обстановку. І на подив скептиків Україна має неабиякий зиск від роботи миротворців. За тільки 10 років відшкодування секретаріату ООН, які надійшли до України, скарбницю, в бюджет України становить близько 353 мільйони доларів. Збройні сили України – перші і на світовій спортивній арені. Важко уявити, скільки разів над найвищою сходинкою п'єдесталу майорів синьо-жовтий прапор. Богдан Бондаренко визнаний кращим легкоатлетом 2013 року в Європі. Володарем Кубка Європи з автораллі став контрактник Олександр Салюк. Знамениті Марія Ремінь, Юлія Прокопчук, Наталя Довгодько поповнили скарбничку ЦСКА не однією золотою медаллю. На першості планети з художньої гімнастики наші здобули золоту, 2 срібні та 2 бронзові нагороди. П'ятиборство, стрільба, фехтування, плавання, біг, вітрильний спорт. І все це беззаперечні перемоги. На золоті медалі без перебільшення заслуговують і медики Збройних сил України. Влітку у страшній автокатастрофі в Білорусі загинуло 4 українців. За 5 постраждалими прибув реанімаційно-операційний літак Ан-26 «Віта».
стан хворих і важкість їх захворювань, важкість їх травм не дозволяв транспортувати їх звичайним літаком. Вони потребували постійного медичного супроводу, а також постійного медичної допомоги. І це було зроблено на нашому літаку. Іншим літаком їх транспортувати неможливо було. Всі постраждалі дістались додому саме завдяки своєчасній та кваліфікованій допомозі військових. А вони завжди готові прийти на порятунок. Далі ви побачите, яку обіцянку американським громадянам не виконав Барак Обама. Чому Женевські домовленості можна вважати дійсно історичними? Як українські рятувальники допомогли потерпілим від урагану на Філіппінах? Та де представники служби порятунку і армії вчились діяти разом? Для Державної служби України з надзвичайних ситуацій, дії якої координує оборонне відомство, цей рік теж був непростим. Вони пройшли крізь вогонь, воду, сніг і навіть не полишали у біді інші держави. 10 головних подій, до яких причетні рятувальники, саме зараз до вашої уваги. У січні-березні українські рятувальники надали допомогу тисячам заручників негоди. На Хмельниччині лише за добу працівники служби порятунку визволили зі снігових заметів 176 автівок та десяток автобусів, у яких перебувало 400 пасажирів. У трьох областях навіть звільнили з пастки машини швидкої з породіллями. 13 лютого у міжнародному аеропорту Донецьк під час посадки пасажирський літак Ан-24, що здійснював рейс Одеса-Донецьк, втратив керування та впав між злітними смугами. На борту було 52 людини, у тому числі 8 членів екіпажу. Силами працівників служби порятунку 47 осіб врятовано. 15 квітня – масштабна пожежа на шахті «Комсомолець Донбасу» у містечку Кіровське на Донеччині. До гасіння залучено 7 відділень Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби, Міністерства вугільної промисловості та енергетики. З аварійної ділянки евакуйовано 20 гірників. 23 квітня під загрозою опинився об'єкт природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. На території Національного парку Кременецькі гори здійнялася пожежа. До її ліквідації залучено 8 одиниць техніки та 76 бійців пожежно-рятувальних підрозділів Кременця та Почаєва. Врятовано 70 гектарів лісу. 18 травня нещасний випадок стався в Івано-Франківську. 4-річна дівчинка впала в озеро, послизнувшись на похилих плитах. Бабуся дитини хоч і не вміла плавати, кинулася у воду, утім сама опинилася в пастці. Благання про допомогу почув 16-річний Владислав Пандурак, який врятував обох потерпілих. 4 червня вперше за роки незалежності пройшли тактико-спеціальні навчання із застосування сил та засобів Державної служби з надзвичайних ситуацій та Збройних сил із проведення пошуково-рятувальної операції. На полігоні міжрегіонального центру швидкого реагування у селі Гаї на Сумщині побував президент Віктор Янукович. До навчань залучили 375 бійців та 173 одиниці техніки. 18 липня в Одесі у трюмі землекопального судна «Вернер Мьобіос» виявлено 1,5 сотні артилерійських снарядів Великої Вітчизняної. Судно проводить роботи з поглиблення дна Одеської бухти, яка у роки війни зазнала значних бомбових ударів. З початку року тут вже знищено більше 200 боєприпасів. І цього разу із завданням сапери впорались. 6 серпня в Одеському аеропорту рятувальники зустріли українців, постраждалих під час ДТП у Білорусі. 5 українців загинули. Ще 5 успішно транспортували на Батьківщину реанімаційно-операційним літаком повітряних сил Ан-26 «Віта». Тут їм надали медичну та психологічну допомогу. 28 листопада Україна направила предмети першої необхідності філіппінцям, постраждалим внаслідок тайфуну Хаян. Найпотужніший за всю історію метеоспостережень катаклізм забрав життя понад 10 тисяч людей. Ще майже 10 мільйонів залишилися без даху над головою. Стараннями Державної служби України з надзвичайних ситуацій на Філіппіни доправили 38 тонн гуманітарного вантажу. 16 грудня переможцем конкурсу «Молодь року 2013» у номінації «Особистий приклад» став Олександр Гостило з Полтави. Службовцю 2-ї державної пожежно-рятувальної частини міста доводилося не раз рятувати життя. А от публічне визнання він отримав вперше. Цього року в 11 номінаціях конкурсу за першість боролися 52 юнаків та дівчат.
та найбільш цікавою, багатогранною, а інколи небезпечною щодо інформаційних приводів стала військова сфера світу. Топ-10 найгарячіших подій з різних куточків планети за рік, що минає, можете переглянути за мить. 2 лютого виповнилося 70 років з дня перемоги радянських військ у Сталінградській битві. 200 діб тривали оборонні та наступальні бої, в результаті яких загинуло більше 2 мільйонів людей з обох ворогуючих сторін. Тоді було розгромлено велике стратегічне німецьке угруповання у міжріччі Дону та Волги. 24 березня ввечері повстанці війшли до столиці Центральноафриканської республіки, і їхній лідер Мішель Джотодія оголосив себе президентом країни та заявив про формування тимчасового уряду. На сьогоднішній день Франція, колонією якої країна була до 1960 року, відправила туди 1400 миротворців. 17 червня розпочався 50-й міжнародний авіаційно-космічний салон Paris Air Show в аеропорту Ле Бурже. Заявки на участь подали 3 тисячі підприємств із 44 країн світу, а найбільшими стали експозиції Франції та США. На площах ювілейного авіасалону, який проходить кожні 2 роки, виставили 140 літаків, а до льотної програми залучили 40 повітряних суден. 25 серпня у результаті застосування хімічної зброї в Сирії загинуло близько 400 осіб, після чого до Арабської Республіки спрямували комісію ООН. До кінця 2013-го ця держава залишається головним ньюзмейкером року і за попередніми підрахунками зазнала збитків від бойових дій на суму більше ніж 100 мільярдів доларів. 21 вересня у Кенії бойовики сомалійського угруповання «Аш-Шабаб» захопили заручників у торговому центрі в Найробі. Вони дозволили піти лише людям мусульманської віри. Терористи розстрілювали тих, хто не міг назвати імені матері Мухаммеда чи озвучити цитати з Корану. Через 2 дні під час штурму було вбито 5 бойовиків, а 11 захоплено. В результаті трагедії загинуло 67 мирних громадян різних країн. 2 листопада упродовж тижня на території Польщі, Прибалтики та в акваторії Балтійського моря проходили наймасштабніші навчання НАТО «Стедфаст-Джаз-2013». Окрім представників 20 країн Альянсу, в умовних баталіях взяли участь країни-партнери Македонія, Швеція, Фінляндія та Україна. Загалом до навчань залучили близько 6 тисяч вояків та більше 400 одиниць техніки. 23 листопада стало відомо, що американські війська залишаться в Афганістані і після 2014 року, хоча президент Барак Обама обіцяв громадянам США протилежне. На території Ісламської Республіки вже будують 9 нових військових баз, а представники обох країн готуються підписати угоду про співпрацю у сфері безпеки. 25 листопада після напружених 5-денних переговорів у Женеві між представниками Ірану та США, Китаю, Росії, Великобританії, Німеччини, Франції, іранці частково відмовились від ядерної програми. За це учасники зустрічі пообіцяли розморозити рахунки цієї держави на загальну суму 8 мільярдів доларів. 14 грудня китайський космічний апарат «Чан'є-3» здійснив першу в історії країни м'яку посадку на місяць. Команда з 3 космонавтів, серед яких є жінка, має досліджувати поверхню планети та спостерігати за Землею й іншими небесними тілами. Нагадаємо, що у 1959 році радянський корабель першим підкорив місяць. У 69-му там побували американці, і от тепер Китай долетів до супутника нашої планети. 23 грудня на 95-му році життя помер видатний конструктор стрілецької зброї СРСР та Росії Михайло Калашников. Першим винаходом доктора технічних наук, героя Російської Федерації, двічі героя соціалістичної праці, генерал-лейтенанта, у 1940 році став прилад врахування моторесурсу танка. З 35 авторських винаходів людини епохи бестселерами стали пістолет-кулемет, автомат АК-47 та ручний кулемет Калашникова. У 2012 році концерн «Іжмаш» створив більш досконалий автомат АК-12. А на сьогодні це все. На свята часу буде вдосталь, тож не забувайте дивитись наші програми. Бажаю вам весело та мирно зустріти Новий рік. До зустрічі!